Екзамен здамо і закінчимо четвертий курс. Хочу канікули, хочу відпочити. І я хочу. Юність не вічна. Я хочу отримати максимум задоволення від життя. Так, юність подібна поїзду. Тільки поїзд може повертатись, а юність ніколи. Студентське життя найкраще з усіх прожитих літ. Так вважала моя сестра, і я так вважаю. Так, це правда. Ще один рік, і зі Львовом ми попрощаємось. Додому я не боюсь спізнитись. Там, де люблять, уміють чекати. Мені прийдеться повернутися в Одесу. А мені в Луганськ. А давай на канікулах залишимось у Львові. Давай, я згідна. Тільки потрібно батькам повідомити. Привіт! Я здала екзаменаційну сесію. 4 екзамени на відмінно. Так, я залишаюсь у Львові. Я з подругою Оксаною. Ну, мамо, я вже була в Іспанії. Я хочу залишитись у Львові, пізнати краще Львів. Весь час навчалась. Ну, будь ласочка. Так, дякую. Па-па. Цілую. Я залишаюся у Львові. Мені також батьки дозволили. Я вже хочу на дискотеку. Ми будемо робити все, що захочемо. Ми зробили правильний вибір на рахунок Юри і Володі. Вони мені подобаються. Я люблю, коли я перше роблю свій вибір. А вони нас випередили. Надіюсь, вони нас не розчарують. Цікаво, вони поведуть нас в ресторан чи відразу в ліжко? Ми думаємо про ресторани, а вони про ліжко. Це правда. Знайшли собі інших дівчат. О. Ти бачила, на кого вони нас поміняли? Так. Згадувати не хочу. Забудьмо. I love love!
знакомиться, девушки. I'm George из Юты, девушки. Оля. Оксана. I'm George из Юты, девушки. Давайте знакомиться. Познайомилися, до побачення. Оксана, пішли звідси. А що у вас там за музика грає? Це Брітні Спірс, Оксаночка. Садись, послухаєш. Оксаночка! Тихо, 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 Бориска. Бориска, уйди. Оксаночка, Брітні Спірс твою. Бориска, ну ти не переживай. Оксаночка. Ой, дівчата, це зірки. А зірки мають світити яскраво. Ви ж не просто так сьогодні вийшли на вулицю, правда? Ні. Ми вирішили прогулятись. О, ну як надумаєте повеселитись, можливо, зателефонуєте мені? Розважимось. А свій номер не хочеш залишити? Ні. Чекай дзвінка. О, дівчатка такі красиві, як ти, мають їздити тільки на розкішних автомобілях. Так і буде. Тільки ще не зустріла принца на білому Порше. Оксаночка! А я тобі нравлюсь, Оксан. Ні, Джордж, я просто люблю Брітні Спірс. Оксанка! Іди ко мені, Оксаночка! Прощавай, Джордж. Оп-оп-оп! Почему ти тогда ко мені пішла, Оксан? А? Бориска! Оксаночка! Бориска! Бориска! Вперед, Бориска! Оксанка! I'm George! Дівчата, я знаю, що у вас є мрія зустріти принца на білому коні. Так. Так я і є цей принц. Перед собою я бачу лише коня. Легше серце дівчини відкривається ключем від білого Порше. Ти це хотів сказати? Але я не бачу вашої машини. Наше Порше на капремонті. Дівчата, а це місце вільне? Це місце звільниться, якщо ти сядеш. Ого. Дівчата, я хочу віддатись вам. Ми не приймаємо таких дешевих подарунків. Смішні. Оце дівчата. Я
Я люблю хлопців впевнених, які знають, чого хочуть. Це вони. Це вони? Так. Красиві дівчата. Які вже чогось досягли в житті, фінансово незалежні. Таких мало. Більшість живуть за рахунок батьків. Що вам потрібно? Відпустіть нас! Давай, залазь! Відпустіть! Залазь, давай! Що вам потрібно? Так тихо! Тепер все буде так, як я скажу. Відпустіть нас! Дівчата, ви потрібні нам, а ми вам. У нас є клієнти, які готові заплатити за вашу любов. А ви отримаєте гроші. Ти здурів? Ми не повії! Ми не повії! Та невже? Що, не сподобалось? Чи запах грошей не відчуваєш? Тепер повії, це стане вашою роботою. Куди ви збираєтесь нас вести? Туди, де ви заробите нам багато грошей. Мобільні телефони віддайте мені. Давай сюди. Мовчіть і робіть те, що я вам скажу. І залишитесь жити. Слухай, а дівчата, вони мені подобаються. Дівчата, я за вами пішов би на край світу. Так? А не зміг би там і залишитись? Тільки не треба хамити. Бо зараз комусь буде дуже погано. Ну, давай, давай, давай. Давай. Вставай. Забери її. Тепер будете жити тут. І працювати теж. Один день попрацюєте і зрозумієте, що без цього більше не зможете. Оксана, що нам тепер робити? Що робити? Треба думати. Оксана, дивись. А як тебе звати? Називайте мене Юра. Юра, а де таксист? Зараз він привезе клієнтів, тоді побачите. Ми не хочемо чекати. Ходи до нас. Так, закрийте роти і сидіть чекайте. Юра! Я нічим вам не можу допомогти. Сидіть чекайте. Так, не нервуйте мене. Ну, Юра! Ну, так. Де вони? Так. Так, нам потрібен тілоохоронець. Так. Сьогодні. На сьогодні. Так, все згодимо. Так, мене одну. Угу. Добре. Добре, дякую. Дорого нам обійдеться цей тілоохоронець фірми. Я знаю Макса. Це той, що важить 100 кілограм? Так. А може він сам буде до нас чіплятись? Він не сексуально стурбований? Ні, його цікавлять тільки гроші.
Так, можна. Юрій Вікторович, Оксана Магець бажає наняти професійного тілоохоронця. Бажає наняти професійного тілоохоронця? Кого направимо? Є тільки одна кандидатура – Ярик. Ярик? Він справиться. Привіт. Привіт. Давно хотів побачитися з тобою, але ти уникаєш зустрічі зі мною. Сесію здавала, ось тепер і зустрілись. І що тебе привело до мене? Виникли проблеми. Проблеми? Від кого? Хто? Чіпляються. Є один таксист і його напарник. Звичайно, як не чіплятися до таких чарівних дівчат? А подруга як звати? Оксана. Дуже приємно. Ти згідний? Ми ще не домовились. Скільки? А ти не змінився. У тебе великі бажання. Великий Макс, великі бажання. Нам не досягти згоди. В разі чого, ти знаєш, де мене знайти. Прощавай. Па-па. Не варто було нам так відверто одягатись. Це нічого би не змінило, він хворий. Мене звати Ярик Журкевич. Оля. Оксана. Оксана, це я вас повинен охороняти. Так, Ярик. Ярик? А хто ви по національності? Поляк. Народився в Польщі. Проживаю у Львові. А скільки років працюєте по охороні фізичних осіб? 15 років. А зброя у вас є? Так. Пістолет Макарова. Ви такий великий, здоровий. А яким видом спорту ви займаєтесь? Бокс, бодібілдинг. А боротьбою? Так, боротьбою теж. В ліжку з жінками. А ми серйозно. Я плачу гроші і хочу, щоб мене охороняв професіонал. Зрозумів, ніяких жартів. Боротьбою не займався. Ви одружені? Ні. Діти позашлюбні є? Ні. Ви не любите жінок? Я люблю свою роботу. Ви одружені на своїй роботі? Поки що так. Вживаєте алкогольні напої, курите? Ні. Кого ви до нас охороняли? Бізнесмени, політики, відомі артисти. А назвіть їх прізвища. Ви б хотіли, щоб я комусь розповідав про вас, як я вас охороняв? А в Польщі кого ви охороняли? Бізнесмени, політики. Відомі артисти? Ні, в Польщі я працював на державній роботі. Охороняв людей бізнесу і політики. Чому ви залишили Польщу? Були причини. Сам вирішив звільнитися. А в Україну чому приїхали? Щоб навчити українських тілоохоронців професіоналізму по охороні фізичних осіб. От і приїхав в польське місто Львів. Ну як сказати? Якщо зараз Львів – українське місто, то й раніше було українським. Яка різниця? Як на поляка, ви добре розмовляєте українською. Так, я проживаю у Львові 3 роки. Питання ще будуть? Ні. Поки що ні. У мене є питання. Вам дійсно загрожує небезпека?
Так, я відчуваю загрозу своєму життю. Хто погрожує? Це ви повинні вияснити. Щоб надійно захистити охороняємо особу, необхідно два або більше тілоохоронців. У вашому випадку я повинен охороняти тільки один. Тільки мене. Розумію, у вас проблеми. Гроші я вже перерахувала. Які плани на сьогоднішній день? Прогуляємось вулицями міста. Скільки років ви тут живете? 4. 4. У вас друзі є? Про своє особисте життя ми не розповідаємо. Ти поляк, скажи щось по-польськи. Мовіче, же для вас нема значення, чи Львів є з польським чи українським містом? А я мислю, що єсте ще глупі дівчини, які в огулі не знає історії. Повім вам, що для мене нема значення, який кольор волосів ма пані, темний чи ясний. І для того єсте ще попросту глупими дівчинами. Гарна польська мова. Гарно говорив. Ми не розуміємо, переклади нам. Не хочу, не хочу. Ти говорив про нас? Про польське місто Львів. Красиво говорив. Красиво. Ми з ним тепер в безпеці. Побачимо. Ярик, а вам не хочеться повернутися у Польщу? Ні. Вам подобається жити у Львові? Так. Вам подобається ваша професія? Так. Що ви відчуваєте? Небезпеку? Ні. А окрім так і ні, ви можете розумно щось сказати? Так. Сидіти, я би не радив. Я роблю і робитиму те, що я хочу. Тактика захисту охороняємо особи передбачає наступне. Перше. Змінювати маршрут руху з дому і додому. Друге. Дотримання режиму таємності. Третє. Створення враження в оточуючих. Надійності захисту охороняємо особи, що змусить зловмисника відмовитись від злочинного задуму. Все, все, досить. Ми бачимо, ти професіонал у своїй справі. Сідай і розслабся, що ти? Нам потрібно залишити це місце. Чому? Щоб у мінімуму зменшити час перебування в небезпечній зоні. Запишіть мій номер мобільного. 295-79-76. Збережено. Збережено. Якщо відбувається напад на близькій відстані, я приймаю міри по відбиттю нападу. Приміняю прийоми рукопашного бою і застосовую зброю. Відвожу Оксану в безпечне місце. А якщо напад стався з далекої дистанції? При нападі з далеких дистанцій злочинці, як правило, перебувають поза зоною досяжності, ведуть обстріл здалеку. В такому випадку я проводжу негайне прикриття охороняємої особи і його евакуацію із небезпечної зони. Розкажи, а які траплялись кумедні випадки у твоїй професії? Був випадок. Офіційна делегація Польщі приїжджає в іншу країну, зустрічає польського міністра, паде сильний дощ.
Парасоли прикривають не міністра, а його тілоохоронця. А міністр змок під ущем. Потім сказав, що це тілоохоронець, а не міністр. Скандал був? Ні, вибачилась. І цим охоронцем був ти? Ні. От ще розкажу випадок. Сусідка питає сусідки, а чому твій син собі страшну таку жінку взяв? А та відповідає, та нічого, буде кому будинок охороняти. Не смішно. А я знаю ще один анекдот. Але його потрібно розповідати 15 хвилин. Що, такий довгий? А у мене ще довший. Який ти пошлий. Розкажи краще про пістолет. З чого він складається? Пістолет Макарова складається з 7 частин. Перше – це рамка зі стволом і спусковою скобою. Друге – затвор з ударником-викидачем і запобіжником. Третє – зворотня пружина. Четверте – ударно-спусковий механізм. П'яте – рукоятка з гнитом. Шосте – затворна затримка. Сьоме – магазин. Вага пістолета Макарова зі спорядженим магазином – 810 грам. Без спорядженого магазину – 730 грам. А дай потримати. Важкий. Важкий. Що будете замовляти? Я пригощаю. Ні, я пригощаю. Можливо, змінимо місце? Слухаю. Ага. Студентки. Оля Ярмолова. З Луганська. Оксана Магетц. З Одеси. Батьки олігархи. О, ось там є місце вільне. Ти бачила, який красивий чоловік сидить на самоті? А може він чекає свою жінку? А чому б нам не стати тією жінкою? Ти хочеш присісти за його столик? Ні.
Я б одразу в ліжко з ним. Одна чи вдвох? Мені інтуїція не зраджує. Цей чоловік знає, як поводитись з жінками. Вибачте, я випадково стала свідком вашої розмови про цього чоловіка. І що? Ви з ним знайомі? Так, дуже добре. Його звати Ярик. Ярик, на сьогодні все. Ти вільний. Залишайся тут. Я проведу вас додому. Ні, ми їдемо додому. Ми самі доїдемо. Ви порушите наші домовленості. Я вирішую, що на сьогодні вистачить. Завтра зустрічаємось біля будинку в 10-й годині. Сьогодні розважайся. Можна приєднатись? Так. Я не можу спокійно сидіти. Я думаю весь час про те, що Ярик з тією жінкою. Мене це бісить. А я спокійно. Це ми повинні розважатись. Ці жінки розказують своїм подругам про нього. Ці другим, третім. Мені добре. Мені жарко. Не розумію. Що ці жінки в ньому знайшли? Лиса голова, 100 кілограм м'яса. Не лиса, а коротко стрижена. Угу. Вставай! Хто я починаєш, курва? Вставай, вира! Ай, то юж! Ей, курва, не вилазай, музика! Поднош, курва, смердонцом дупе, до холери, ясне!
Оксана? Так, честь, Адам. Що повіш? Маєш добрі новини? Так, запам'ятаємо, що є ще? Адам, коли приїдемо до Варшави, то розлічишся з тобою? Адам, дуже дякую за інформацію. До відзення. Що, дівчата, ви нічого не купили? Нічого цікавого. Нічого вам не підійшло? Ми розуміємо твої жарти, але будь готовий до наших. Я вже готовий. Зайдемо? Давай. Люблю взуття на каблуках. Ідемо прогуляємось в парк. Як гарно, красиво в парку. Минулого року відпочивала в Іспанії. Море, сонце. Я так загоріла. Коли приїхала в Луганськ, мої друзі мене не впізнали. Виглядала як мулатка. Так. У мене босоніжок розстібнувся. Потрібно поправити. А, тобі подобається, як тобі роблять поруч? Відпусти мене! Хто це, твій знайомий? Ні, він нам погрожує. Я тобі зараз нагадаю. А тобі подобається, коли тобі роблять боляче? Ох ти! Стояти! Забирай свого друга. Останній тебе бачу поблизу цих дівчат. Швидко! Швидко, їжджай звідси! Проблема вирішена. Вам нічого боятися, так що можете відмовитись від охорони. Як сказати? Ти нам потрібен. Ти мені потрібен. Ярик, ти мені потрібен. Зрозумів. Добре. Так, я веду за нею спостереження. Її охороняє тілоохоронець. Про все доповідаю. Так. Зрозуміло. Це зроблю, бос. Ура!
П'єм. Класне шампанське. Я попала. Я не попала. Ти бачив? Бір точно не для жінок. Опа. Ти що робиш, ти, корова? Ай! Заспокійся! Вона не права. Та хто ти такий? Та пішов ти! Ярик, припини! Ярик, припини, будь ласка, досить! Ти хотіла побачити, як я виконую свою роботу, так? Зараз побачиш! Досить! Зараз побачиш! Ну ти попав! Хочеш побачити, як я виконую свою роботу? Сховай пістолет! Ви хочете відчути адреналін у своїй крові? Зараз відчуєте. Ви вважаєте... Ярик, сховай пістолет. Ви вважаєте, я не знаю, хто ви? Ви мажорки. Вважаєте, вам все дозволено? Ярик, ходімо звідси. Заховай пістолет, я пожартувала. Ходімо. Я не права, ходімо. Подивись там. Ха, нікого немає. Роби те, що я тобі кажу, і нічого з тобою не трапиться. Що хочу, те й роблю. Болить? Я дізнався про тілоохоронця, який охороняє дівчат. Його звати Ярик Журкевич, поляк.
Магець. Коли це все закінчиться, потрібно повертатися до Варшави. Не люблю розважатися. Так, це хороший клуб. Мене потрібно провести додому. Так. Негайно. Гарно тобі провести вечір. Ярик, а коли ти не на роботі, ти цікавий. І такий доступний. Я справедливий. І чого це ви вирішили так швидко піти з дискотеки? Не сподобалось. Не сподобалось те, що я спілкуюся з красивою дівчиною? Ти не подумай, я не ревнива. Так, слухаю. У феномені розважались. Інформацію прийняв. Добре. Алло? Ти вже під'їхав? Добре, виходимо. Алло? Оля, вибач, що так пізно дзвоню. А щось трапилось? Та нічого не трапилось. Вирішив зателефонувати, поспілкуватись. Ми вдома, вже в ліжку, лягаємо спати. А Оксана теж спить? Дати Оксані трубку? Мене дивує твоя самовпевненість. Я тільки що бачив, як ви сідали в джип чорного кольору. Що, клієнти появились? А хотіли зі мною розважатися? Ярик! Ярик! Хто такий Ярик? Зупини, я вийду! Оля, завтра поговориш з Яриком. Чого він хоче? Поля кривнивий. Зупини, або я буду стрибати. А мені що робити?
Арендуюш! Лей, курва, не вилазай музика! Поднош, курва, смирно, сам тупе, до холери ясне! Ну, ну, курва, ну, что таки зивьоны? Ну, вставаш, курва, сева! Ну, юж час ес! Ну, курва, не рух таких отцов выстрашенных, только поднош тох смирно, сам тупе! Мий гембе, іще вистач, і курва, до роботи! Ну, вставай, ну! Ну, врешті, ну, дотарло, курва, як до чоловіка! Так, слухаю. Привіт. Привіт. В що одягаєшся? Все по-простому. А в що саме? Футболку білого кольору, штани білого кольору. Я хочу, щоб ти одягнув футболку чорного кольору і штани чорного кольору. Добре, буду весь в чорному. Добре, бувай. Мене звати Оксана. Я плачу гроші і хочу, щоб мене охороняв професіонал. Кого ви до нас охороняли? А в Україну чого приїхали? Ярик, ми не розуміємо польської мови. Переклади. Звати Оля. Я з Луганська. А вас звати як? Ярик? Я вважаю, що Львів раніше був українським. То й зараз українське місто. Ярик, а кого ви до нас охороняли? Ярик, хто ви по національності? Ярик, ви полік, скажи щось по-польськи. Привіт. Ярик, дивись, це діти мажорів. Їхні батьки – впливові люди в Україні. Одні з Одеси, інші з Луганська. Все буде добре, бос. За цих 3 роки, що я у вас працюю, я колись вас підводив? Ні. Тому ми і довірили тобі тих татусиних дочок. Дівчата як дівчата. Оля – брюнетка, Оксана – блондинка. Красиві, веселяться. Все буде добре. Бувай. Всичко буде добре.
привіт. Привіт. Гарно виглядаєш. Ти теж красиво виглядаєш. Заходь. Те, що було вчора, забудь. Оксано, згідно умов договору, я нічого не повинен розголошувати про те, що відбувається з особою, яку я охороняю. А для чого тоді шпіониш? Ви нічого не хочете про себе повідомити. Сутність охорони полягає в тому, щоб своєчасно виявити, попередити і не допустити нападу на охороняємо особу. Ступінь нашої загрози дорівнює нулю. Якщо ти так вважаєш, ти повинна відмовитись від охорони. Ні, ти мені потрібен. Тілоохоронець – це спеціаліст із забезпечення безпеки життю особи і його родини. Я не збираюсь бути вашим сутенером. Ти що, здурів? Те, що ми вчора сіли в машину? Ти собі видумав, що ми повії? Так? А таксист? Що, вам таксист не сподобався? І ви вирішили за моєї допомоги його сунути, так? Ми лесбіянки. Що? Ні. Лесбіянки? Оксана, не сперечайся. Гірше, як було, не буде. Так, не сперечайся з дурним, бо люди можуть не помічати різниці. Я помічаю. Я теж. Вірю, довіряю, але перевіряю ваші слова. Я до тебе вчора телефонувала. Телефон був виключений. Так, я його відключив, щоб мене ніхто не турбував. Після твого дзвінка ми відразу повернулись додому. Це радує, якщо це правда. Ти ще бажаєш отримати відповіді на свої запитання? Так, мені потрібно знати наступне. Перше, склад сім'ї, родичів, близьких та знайомих. По-друге, знати по можливості плани на день, на тиждень. По-третє, ознайомитись з місцем перебування поза межами дому, місця відпочинку. По-четверте... Так, стоп! Яке у тебе завдання? Здійснення заходів забезпечення охорони особи. От і добре! У тебе були випадки, коли твій погляд не співпадав з поглядом охороняємої особи? Звичайно. І що, прислухались до твоєї думки? Інколи. Ось і відповідь на твоє запитання. Може, досить сперечатись? Ходімо прогуляємось. Так, як скажете. Чому ти приїхав в Україну? Тому що підписав контракт з приватною львівською охоронною фірмою, щоб навчити українських тілоохоронців професіоналізму по охороні фізичних осіб. Чому саме Львів? Тут народилась моя бабця, народився мій дід, тому що Львів – це моя друга батьківщина. Львів – польське місто. Давай сьогодні не будемо діставати один одного питаннями про політику, країну і таке інше. Хтось порівнює Львів з Парижем, а я порівнюю його з Лас-Вегасом. Тут багато нічних клубів, кнайп, кав'ярень, ресторанів. Ти був в Лас-Вегасі? Ні, до Лас-Вегаса далеко, а Львів близько. Люблю Львів. І ми любимо Львів. Привіт, брат. Тут один шляхтич у нас бігає по місту зі зброєю і наркотиками. Можливо, ця інформація буде тобі корисною? Дякую за інформацію. Ну, давай. Зрозумів. Стояти! Відпусти їх! Це наші одногрупники. Привіт! Привіт. А куди ви поділись з дискотеки? А ми зустріли Поляка. А це ваш залицяльник? Ні, це мій тілоохоронець. А що ви тут робите? Та ми вон Київ зібрались. А ви? А ми залишаємось у Львові на Євро-2012. Із власною охороною? Круто! Нічого собі! Ну, добре, дівчата, давайте. Бувайте. Па-па. Па-па. Це Оля брюнетка з Луганська. Її батько – власник шахти. А мати – бізнес-вумен. Це Оксана –
блондинка з Одеси. Її мати – власниця мережі магазинів, а батько працює на митниці. Олігархи, а чого вони навчаються в Європі? Оксфорді чи Кембриджі? Чувак, Львів – це європейське місто. Купи нам горішки. Я тілоохоронець. Я знаю, що ти мене охороняєш, але я хочу їсти горішки. Добре. Горішки. Цікаво, в цьому ресторані є перечілі? Зараз питаю. Ярик може і не стерпіти такого ставлення до себе. Я не шоколадка, щоб всім подобатись. Я горішок, який не всім по зубам. Такі горішки ваші улюблені? Так. Ярик, горішки не будеш? Ні, солені не люблю. А ми любимо. О, горішки печені. Гострі. О, пече. Я таких ще не їла. Гострі, печені дуже. О, пече. Може, вам водички? Гострі перець чілі. Що таке? Поміняли рецептуру? Нічого не написали? Пахнуть смачно. Смачно пахнуть. Дівчата люблять красиво одягатись. Мажорки. Міняють одяг кожен день. День кілька разів. Тілохоронець постійно поруч з ними. Зрозуміло, бос. Спостерігаю і доповідаю. Ярик, а можна постріляти з пістолета? Ні. А чому? Ми можемо привернути увагу сторонніх осіб. Ми можемо тільки поприцілюватися. Тепер можна поприцілюватися. Для правильної стрільби необхідно наступне. По-перше, правильне положення до стрільби. По-друге, правильне утримання зброї. По-третє, правильне прицілювання. Цілик повинен бути на одній лінії з мушкою. Четверте, плавний спуск на спусковий гачок. Ноги на ширині плечей. Спина рівна. Бачимо цілик, бачимо мушку. При пострілі затвор відходить в заднє крайнє положення, тому пістолет необхідно міцно тримати за пістолетну рукоятку. Цілимось. Оу, влучила. Оксана, до тебе телефонують. Я на хвилинку. Ярик, і ти думаєш, що буду спокійно дивитися цим всім заграванням? А може тебе навчити? А тобі подобається вчити. Ти не пропускаєш можливості обнімати Оксану. Припини, ти повинен оберігати її. Я буду цілитись по живій мішені. Не загравай з нею. У мене іншої думки і не було. Ти ревнуєш кого? Мене до Оксани? Чи Оксана до мене? Як у вас успіхи? Все добре.
Ходімо звідси. Ярик, нам потрібно зустрітися з однією людиною. На сьогодні ти вільний. Я догадуюсь. І не потрібно за нами шпіонити. Я зрозумів. У 8-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Добре. Привіт. Привіт. Я не очікувала вас тут побачити. Ви теж полюбляєте тут гуляти? Так, тепер можу погуляти до 8-ї вечора. Знайомтесь, це Альона, це Ярик. Дуже приємно. Взаємно. І що, будемо відпочивати разом? Так, зі мною скучати не доведеться. Дівчатка, квіти гарні, купляйте. Так погода швидко зіпсувалась. Довго чекаєш? 10 хвилин. А Оксана що, спізнюється? Так, вона зараз буде. Квіти по чому? Букет по 70. Я купляю все у вас. Оля, ці квіти для тебе. Дякую, Ярик. Я не очікувала такого подарунку від тебе. Я завжди знала, що я тобі подобаюсь. Ти соромишся мені це сказати? Ти знаєш, як зробити приємно жінці. Підняти їй настрій. Я не очікувала такого. Дякую. Приємно чути твої компліменти в мій адрес. Але я купив ці квіти, бо пожалів цю жінку, яка продавала їх під дощем. Жінка продала мені останні квіти. Цього не очікував. Вибач. Ось веде. Оксанка, ці квіти для тебе. Дякую, Ярик. Приємно. У мене немає слів. Мій поцілунок – це краща подяка за будь-які слова. Так, після твого поцілунку не потрібно ніяких слів. І так все сказано. А його і не варто було цілувати. Розкажи про квіти. Оксана, на тебе приємно дивитись кожного разу. Так само, як дивитись на схід чи на захід сонця. На будь-яку гарну квітку. Дякую, Ярик. Оля, ти куди? Мабуть, на таксі.
Жінки не люблять одна одну. І причина такої нелюбові – чоловіки. Мені ще довго вас чекати? Ярик, а чому коли жінка має багато коханців, це погано? А коли чоловік, це добре? Додає йому авторитету? Це суспільство так вважає. Чи то в Польщі, Україні, Європі, Америці. Ось дивіться, наприклад. Якщо один чайник зливає заварку 4 чашки, це вважається нормально? Так. Це є нормально. А якщо 4 чайники зливають заварку в одну чашку? Це вважається нормально? Цікаво. Це не нормально. Це аморально. Неприродно. До того ж осудно. Щось в цьому є. За любов. Любов – це розчарування. Любов – це як привид. Всі про неї кажуть, але ніхто її не бачив. Ярик, а які тобі жінки подобаються? Красиві. Блондинки і брюнетки. А зміг би ти звабити першу зустрічну жінку? Так. Так. Справжній мачо. Так. Бачиш цю дівчину? Так, бачу. Ну так давай. Ну давай, докажи. До вас можна присісти? Так, присідайте, місце вільне. Привіт. Привіт, ми не знайомі. Будемо знайомитись. Мене звати Ярик. Я Свєта. Ти одна? Так, одна. А ти? Був один. Тепер з тобою.
Хто ви такі? Як ви тут опинилися? Працівник карного розшуку, капітан Крутов. Вам відомо, що проституція карається адміністративною відповідальністю, стаття 181.1 КОАП. Вибачте, але Свята моя знайома. Я ніколи не платив гроші жінкам за кохання. Повія не вона, ви затримані. Що, це я? Свята? Свята, це я? Це неправда, це фальш. Я бачу, у вас є якісь сумніви щодо звинувачень. Є ще інші жінки, які платили гроші за кохання з вами. Це неправда, це фальш. Це потрібно вияснити. Мені стає цікаво. Вам потрібно проїхати з нами. О, тут ще й зброя є. За носіння і зберігання зброї боєприпасів карається позбавленням волі строком від 2 до 5 років. Стаття 263, частина 1. Босу, у нас проблема. Що трапилось? Ярик у в'язниці. Як? Розкажіть, з чого все почалось? Це почалось в ресторані. Вибачте, я випадково стала свідком вашої розмови про цього чоловіка. І що? Ви з ним знайомі? Так, дуже добре. Його звати Ярик. З ним піти в ліжко не виникає проблем. Він просто тут. Цікаво. А ви з ним? Так, всього за $100. Я можу вам все організувати, якщо ви бажаєте. Цікаво. Це була моя ідея. Ти жартував над нами, а ми над тобою. Жартувати потрібно, щоб було смішно, а не боляче. Жанна, Таня, Альона, Свята. Ми брали з них гроші, як сутенерки. Звідки ми знали, що Свята підставна? Те, що ти тут сидиш, це повністю наша провина. Нічого хорошого про себе ми не можемо сказати. Я вважаю найвищим мистецтвом – це вміння, заробляння грошей. Ви це вмієте, як і ваші батьки, олігархи. Які у вас плани на майбутнє? Далі жити. Запам'ятайте, мрії кожної жінки – бути жінкою мрії. Жінкою мрії для коханого чоловіка. Ми з Олею нікого не любимо. Знаєш, Ярик? Гарно сказано, але у нас час хочеться просто розважатись. Розважайтесь, але не на шкоду іншим. Мене затримали, звинувативши в проституції. Проблеми у мене виникли через вас. Тобі потрібні гроші, щоб відкупитись. Ми можемо тобі допомогти. Мені не потрібно ваших грошей. Мені є кому допомогти. Якщо я звідси вийду, я повернусь до Варшави. Привіт. Один мій попав. Скільки? Можеш входити з ними в контакт. Поляка вже немає. Я зробив свою роботу. Коли буду потрібен, дай знати. Я чекав цього. Коли я звідси вийду? Ось і настав цей момент. Але ж ти не назавжди покидаєш Львів. Любий час можеш повернутися. 3 роки прожив у Львові. Пора повертатись додому. Я знаю багатьох світових знаменитостей.
Якщо будуть пропозиції, то я погоджусь їх охороняти. Звідки би вони не надходили? Я не був в Америці, в Лас-Вегасі. А ми не були в тебе. Ніхто не повинен знати, де я живу у Львові. Ви не бажаєте відвідати Варшаву? Ми би хотіли побачити, як ти живеш у Варшаві. Я побачу, як мене зустрінуть вдома. Якщо все буде добре, дам вам запрошення. Чекатимемо. Красива, не очень.